У Дніпрі продовжується робота над відновленням фасадів історичних будівель у центрі міста. Роботу обіцяють завершити до кінця року, а будівлю отримують архітектурне підсвічування. Роботи достатньо масштабні. Розраховувалося, що це буде кілька більш швидкі сроки виконано. Але з учетом того, в якому стані знаходяться дома, деякі з них найбільш проблемних із цього набору 10 домів, сьогодні 4 дома. Вот, і по ним йде активна робота. Після завершення робіт чиновники збираються врегулювати зовнішню рекламу на оновлених фасадах. Займатися цим питанням має міський художник. Зараз ним отрабатывается із його командою дизайн-код. И в том числе предпринимателям будет предложено использовать дизайн-код и поменять вывески в соответствии с дизайн-кодом будут предложено несколько вариантов. Нові фасади будуть повністю позбавлені кондиціонерів. Їх мають перенести на інший бік будівлі, балкони або дах. Мешканці цих будинків сприймають такі заходи по-різному. Я з розумінням віднеслась к тому, що почався ремонт, тому що вже скільки років не проводився цей ремонт. Тому треба, значить треба. Я тут живу з самого початку. От з 56-го года. Поэтому я понимаю, що всі балкони у нас були розкриті, бельё нельзя було вешати. Ну, а потом кондиционеры сказали, что убрать надо. Что-то они демонтировали, что-то сами жители убрали. Кто-то за свой счет перенес во двор. Проте пані Людмила запевняє, що в її сусідів інші настрої. Они нас, когда собирали еще в начале, в апреле или в мае, они сказали, что мы выделим за деньги нет, а просто выделим на крыше или где-то место, куда можно перенести эти кондиционеры. Ну, а потом на этом все закончилось. У кого квартиры все сюда находятся, что они без кондиционера очень сложно, поэтому вот у них, они ждут, что все прекратится, и они опять поставят свои кондиционеры. И заплатят штраф, каже начальник инспекции с питань благоустрою. Кондиционеры на фасадной части, главной фасадной части устанавливаться не будут, поэтому нами будут приниматься меры в рамках действующего законодательства, а именно мы будем привлекать таких людей, которые самостоятельно будут располагать какие-либо элементы на фасаде. Мы будем их привлекать к административной ответственности, будем демонтировать эти вопросы. И также потом людям придется помимо штрафа за административное правонарушение оплачивать услуги робіт, проведених з демонтажом. Чиновники, у свою чергу, обіцяють вирішити питання компенсації для мешканців 10 реконструйованих будинків. А у наступному році до них мають додатись щонайменше ще 14. У 2018 році ми плануємо виділити додаткове фінансування. Зараз вирішується питання, вже виділено більше 70 мільйонів. Це согласована цифра, заложена в бюджет на реконструкцію ще 14 фасадів зданий. Якщо пройдем по наполняемости бюджета и по всем необходимым финансовым показателям, я думаю, эта сумма может быть увеличена почти в два раза. Но все будет зависеть от специалистов Департамента стратегического развития, чтобы они смогли соответствующие вопросы запроектировать и, самое главное, прогарантировать то, что работы будут произведены вовремя и в срок. Руслан Хохлов, Артем Коваленко, Олександр Шалдибін. Новини 51-го.